Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук ДЛЯ каналу Світ Казок. Розділ 18. У якому Філеас Фок Паспарту і Фікс клопочуться кожен про своє. В останні дні плавання погода була досить кепська. Дув сильний північно-західний вітер. Що перешкоджав ходу судна. Нестійкий рангун сильно гойдало, і пасажири справедливо нарікали на величезні вали, що спричинювали нудоту. 3 і 4 листопада вирувала буря, шквал люто періщив хвилями. Рангун змушений був на півдня лягти в дрейф, його гвинт робив лише по 10 обертів на хвилину, щоб судно могло сяк-так опиратися хвилям. Усі вітрила було прибрано і вітер ревів серед голих снастей. Швидкість пакетбота, звісно, дуже зменшилася, і можна було припускати, що коли буря не вщухне, він прийде в Гонконг із запізненням годин на 20, якщо не більше, проти часу встановленого розкладом. Філеас Фок зі звичною незборушністю дивився на розлютоване море, що, здавалося, стало з ним на герць, його чолоні на мить не захмарювалося. Хоча запізнення на 20 годин могло порушити весь хід його подорожі адже він ризикував спізнитися до відплиття пароплава до Йокагами. Та ця людина без нервів не відчувала ні занепокоєння, ні тривоги. Здавалося, буревій також входив у його розклад він і його передбачав. Місіс Ауда, заговоривши зі своїм супутником про цю прикру перешкоду, переконалася, що він спокійний, як і завжди. Проте Фікс дивився на все це іншими очима, зовсім іншими. Цей буревій йому навіть подобався. Захвату його, звичайно, не було б меж, якби рангун під напором шторму раптом повернув би назад. Усяке запізнення було йому на руку ковінька, поза як могло затримати містера Фога на кілька днів у Гонконгу. Словом, небесні стихії зі шквалами й буревіями були козирями в його грі. Щоправда, почувався інспектор трохи кепсько, та це пусте. Він не звертав уваги на Нудоту, і, хоча його всього корчило від морської хвороби, в душі Фікс дуже тішився. Легко уявити, з якою неприхованою люттю зустрів це випробування паспорту. Дотепер усе йшло так чудово земля й вода, здавалося, покірно служили його панові. Пароплави й поїзди слухали його. Вітер і пара об'єднувалися, аби сприяти його подорожі. Невже тепер настав час розчарувань. Паспорту не знаходив собі місця, ніби суму у двадцять тисяч фунтів він мав виплатити з власного гаманця. Шторм дратував його, шквал доводив до сказу, і він охоче побив би це непокірливе море. Бідолашний парубчина. Фікс дбайливо приховував від нього своє задоволення і правильно робив, адже якби паспорту довідався про його таємну радість, детективові було б непереливки. Упродовж усього шторму паспорту не залишав палуби рангуна. Він не міг сидіти внизу, видирався на щогли, допомагаючи матросам, і дивував увесь екіпаж своєю мавп'ячою спритністю і моторністю. Сотні разів француз ставив одне й те саме запитання капітанові, офіцерам, матросам, які не могли стримати сміх, бачачи його розгубленість. Він хотів точно знати, скільки часу протриває шторм. Його відсилали до барометра, паспорту тряс його, але ні поштовхи, ні образи, якими він обсипав ні в чому невинний прилад, не допомагали. Той і не думав підніматися. Нарешті шторм ущух. У день 4 листопада стан моря покращився, вітер перемістився на два румби до півдня і знову став сприятливим. Обличчя паспорту прояснилося разом із погодою поставили марселі й нижні вітрила, і рангун із великою швидкістю знову помчав уперед. Та повністю надолужити втрачений час було неможливо, і з цим треба примиритися. Земля з'явилася на обрії аж 6 листопада. О п'ятій годині ранку. За розкладом Філасфок мав прибути в Гонконг 5 листопада, але прибув тільки шостого. Отже він спізнювався на цілу добу і, хоч не хоч, мусив пропустити пароплав до Йокагами. О шостій годині лоцман піднявся на облавок рангуна і став на місток, щоб завести судно в гонконгівський порт. Паспорту умирав від бажання запитати, чи відплив пакет бот до Йокагами, але не зважився. Бажаючи до останньої миті зберегти хоча б тінь надії. Він поділився з фіксом своїм занепокоєнням, і той, хитра лисиця, став його втішати, кажучи, що містер Фок може поїхати і наступним пароплавом. Це викликало в паспорту напад дикої люті, на відміну від паспорту, що так і не наважився заговорити з лоцманом. Містер Фок, зазирнувши у путівник, холоднокровно запитав у нього. Коли йде з Гонконга якийсь пароплав до Йокагами». Завтра з ранковим припливом, відповів лоцман. Он як, сказав містер Фок без найменшого подиву. Присутній при цій розмові паспорту охоче розцілував би лоцмана, зате фіксові закортіло звернути морякові в'язи. Як називається цей пароплав? запитав містер Фок. Карнатик, мовив Лоцман. Хіба він не мав відпливти вчора. Так, пане, але на ньому довелося ремонтувати один із котлів, і тому він вирушить лише завтра. Дякую вам, сказав містер Фок і повернувся в салон своєю розміреною ходою. А паспарту міцно потис лоцманову руку і сильно труснув її, вигукуючи: Ви молодчина, лоцмане!» Лоцман, звичайно, так і не довідався, чому його відповідь. Викликала такі дружні звірення. Пролунав свисток, і він, піднявшись на капітанський місток, повів пакетбот серед цілої флотилії джонок, човнів, на яких китайці живуть цілими родинами, рибальських посудин і кораблів усіх видів, що тіснилися на гонконському рейді. О першій годині дня рангун пришвартувався до набережної, і пасажири почали висаджуватися. Треба визнати, що випадок дуже допоміг Філеасу Фогу. Якби Карнатик не потребував ремонту котла, він відплив би 5 листопада, і мандрівникам, що хочуть потрапити до Японії, довелося б 8 днів чекати наступного пароплава. Правда, містер Фокс пізнився на цілу добу, але це запізнення не могло мати згубних наслідків для його подальшого шляху. Відплиття пароплава, що курсує через Тихий океан. Між Йокогамою і Сан-Франциско погоджено із приходом пакетбота з Гонконга, і він не може вирушити до прибуття останнього. Хоча в Йокагамі Філаасфог буде на добу пізніше проти розкладу, та її легко нагнати під час 22-денного шляху через Тихий океан. Таким було становище Філасафога на 35-й день після його від'їзду з Лондона. Карнатик мав відпливти на завтра о п'ятій годині ранку, так що в розпорядженні містера Фога було 16 годин, щоб вирішити деякі справи, тобто влаштувати місіс Ауду. Зійшовши з пароплава, він запропонував леді руку і провів її до Паланкіна. Джентльмен попросив носіїв указати йому найкращий готель. Ті назвали готель Клуб. Паланкін, супроводжуваний паспорту, за 20 хвилин прибув до місця призначення. Для неї винайняли окремі кімнати, і Філас Фок подбав, аби вона мала все. Після цього він повідомив місіс Ауді, що негайно йде шукати її родича. Він наказав паспорту бути в готелі, щоб пані не залишалася на самоті. Наш джентльмен попросив доставити його на біржу там, без сумніву, мали знати таку людину, як побажний Діджі, що вважався одним з найбагатших комерсантів міста. Маклер, до якого звернувся містер Фок. Справді знав цього не та парса, але той уже два роки як не жив у Китаї. Надбавши собі великих статків, він переїхав до Європи найімовірніше в Голландію, бо в цій країні він мав великі зв'язки завдяки колишній комерційній діяльності. Філеас Фок повернув до готелю і запитав у місіс Ауди дозволу побачити її. Без особливих передмов він повідомив, що поважний Джі-Джі більше не живе у Гонконгу і найпевніше оселився в Голландії. Спочатку місіс Ауда нічого не відповіла. Вона провела рукою по обличчю і замислилася. Потім своїм ніжним голосом запитала: Що ж мені тепер робити, містере Фок? Вирушати до Європи, відповів джентльмен. Але я не можу зловживати. Ви нічим не зловживаєте, і ваша присутність анітрохи не порушує моїх планів. Паспорту! Чого бажаєте? запитав паспорту. Підіть на карнатик і замовте три каюти. Окрилений можливістю продовжувати мандрівку у товаристві молодої, такої ласкавої з ним жінки, паспорту притьмом помчав на пароплав. Розділ XIX, ДЕ описано, як Паспорту виявив занадто жвавий інтерес до справ свого пана. І що з того вийшло. Гонконг невеликий острів. За Нанкінською угодою, після війни 1842 року, він перейшов у власність Англії. За кілька років колонізаторської діяльності завзята Велика Британія звела тут велике місто і порт, назвавши його Вікторією. Цей острівець лежить у гирлі річки Кантон. Від португальського міста Макао, що по той бік річки, його відділяє лише 60 миль. У комерційній війні Гонконг неминуче мав узяти гору над Макао, і нині більша частина китайського транзиту проходить через англійське місто. Кинувши оком на доки, верфі, пакгаузи, лікарні, готичний собор на вимущені щебеном вулиці, можна подумати, що опинився не в Китаї, а в одному з торговельних міст графства Кент чи Серрей, прорізавши товщу земної кулі і зринувши на її протилежному боці паспарту, заклавши руки в кишені, попростував у порт, вирячаючись на паланкіни, криті ноші досі модні в піднебесній імперії, і з цікавістю розглядаючи юрби китайців, японців і європейців, що набуднили вулиці. По суті, це був той самий Бомбей, Калькутта чи Сінгапур, що знову постали на шляху нашого доброго молодика. ланцюг англійських міст розтягнувся земною кулею. Паспорту прийшов у порт Вікторія. Там біля гирла річки Кантон стояло безліч суден усіх країн англійських, французьких, американських, голландських, військових кораблів і комерційних суден, японських і китайських човнів, джонок, сампанів і навіть човнів із квітами, що утворювали на воді плавучі квітники. Прогулюючись паспорту, помітив кількох старезних китайців, одягнених в суціль у жовте. Зайшовши до цирульні, щоб поголитися на китайський штип, він довідався від місцевого Фігеро, який швидко говорив англійською, що кожному з цих дідів виповнилося щонайменше 80 років, і що, досягнувши цього віку, вони одержали право носити жовтий колір, а це в Китаї вважають імператорським привілеєм. Паспарту це здалося доволі кумедним. Поголившись, він повернувся в порт, де стояв карнатик, і помітив там фікса, що відмірював кроки туди-сюди. Паспорту трохи не здивувався цій зустрічі, але він прочитав на обличчі поліцейського інспектора досить промовисте невдоволення і розгубленість. Еге, подумки потішився паспорту. Видно, кепські справи в джентльменів із реформ клубу. Удавши, що не помічає Фіксового поганого настрою, він підійшов до нього, сяючи усмішкою. Детектив мав достатньо підстав проклинати свою фатальну невдачу, ордера на арешт досі не було. Очевидно, він подорожує слідом за ним і може наздогнати його, лише якщо Фікс на кілька днів затримається в якомусь місті. Але Гонконг був останньою англійською територією на шляху Фога. Тож це означало, що його треба за всяку ціну затримати тут, інакше він остаточно вислизне. Ну як, містер Фікс? Ви таки надумали супроводжувати нас до Америки? запитав паспорту. Так. процідив крізь зуби Фікс. Отакої. От вигукнув із голосним реготом паспорту. Я знав, що ви не можете розпрощатися з нами. Що ж, ходімо замовити собі каюту. І вони разом увійшли до бюро морських повідомлень. І замовили чотири каюти. При цьому службовець попередив їх, що карнатик відремонтовано, і пакет бот вирушить не наступного ранку, як передбачалося, а сьогодні, о восьмій годині вечора. Чудово. вигукнув паспорту. Це цілком улаштовує мого пана. Піду попереджу його. Аж ось Фікс нарешті зважився. Він вирішив усе відкрити паспорту. Це був, мабуть, єдиний спосіб на кілька днів затримати філасафога в Гонконгу. Вийшовши з бюро, Фікс запропонував своєму супутникові зайти в таверну освіжитися. Паспорту мав ще час і прийняв Фіксове запрошення. На набережні вони надибили досить пристойну таверну обидва увійшли до неї. Це була простора, добре прибрана зала, у глибині якої стояло щось на зразок величезного похідного ліжка з численними подушками. На ньому лежало кільканадцять соньків, із тридцять відвідувачів сиділи за маленькими столиками сплетеного очерету хтось пив англійське пиво, ель чи портер, хтось смакував алкогольні напої лікер, джин або бренді. Крім того, більшість курила довгі череп'яні люльки. Натопкані кульками опіуму, змішаного з трояндовою есенцією. Час від часу хтось із курців непритомнів і скочувався під стіл, і тоді двоє офіціантів хапали його за голову й за ноги і клали на ліжко, де вже лежало близько 20 чоловік в останній стадії сп'яніння. Фікс і паспорту до що потрапили до однієї з тих курилень, куди сходяться нещасні, схудлі, отупілі люди яким заповзятлива Англія щороку продає опіуму на 260 мільйонів франків? Мерзенні мільйони, зароблені на використанні однієї з найзгубніших людських пристрастей? Китайський уряд, упроваджуючи суворі закони, давно прагне покласти край цьому злу та марно від забезпечених верств населення, яким колись було надано виключне право курити опіум. Звичка перейшла до всіх прошарків суспільства, і спинити масове споживання дурману стало практично неможливо. У Китаї опіум курять повсюдно й особливо в центральній частині країни. Чоловіки й жінки, що звикли вдихати дим опіуму, без нього відчувають болісні судоми в шлунку. За день курець може викурити до восьми люльок, але через п'ять років такого життя він помирає. В одного з цих численних у Гонконгу курилень і потрапили фікс із паспорту, вирішивши трохи освіжитися. Паспорту не мав із собою грошей, зате охоче скористався люб'язністю свого супутника, сподіваючись віддячити йому при нагоді. Вони замовили дві пляшки портвейну, які француз високо поцінував. Фікс, більш стриманий, дуже пильно спостерігав за своїм супутником. Говорили про те, про се, а найбільше про чудову ідею фікса. Також здійснити подорож на карнатику. Згадали, що пароплав має вирушити на кілька годин раніше встановленого часу. Паспарту, спорожнивши обидві пляшки, підвівся, аби попередити свого пана, Фікс притримав його. Хвилинку, сказав він, що ви хочете, містере Фікс? Мені треба з вами поговорити про серйозні справи. Про серйозні справи. Вигукнув паспорту, допиваючи останні краплі вина, що лишилися на дні його склянки. Що ж, ми поговоримо про них узавтра, сьогодні мені ніколи. Залиштеся, наполягав Фікс. Справа стосується вашого пана. Паспарту при цих словах пильно поглянув на свого співрозмовника. Вираз фіксового обличчя здався йому дивним. Він знову сів. Що ж ви хочете мені повідомити? запитав він. Фікс понизив голос і, взявши парубка за лікоть, сказав, ви здогадалися, хто я такий? Ще пак, усміхнувся паспорту. Тоді я вам у всьому зізнаюся. Тепер, коли я і так усе знаю, приятелю, це цілковите безглуздя. Ну, гаразд, давайте. Але спочатку дозвольте мені сказати, що ваші джентльмени даремно витратилися. Даремно? запитав Фікс. Вам легко говорити. Одразу видно, що ви не знаєте, яка сума. Дуже добре знаю, відповів паспорту. Двадцять тисяч фунтів. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. виправив Фікс, стискаючи руку француза. Як? вигукнув паспорту. Містер Фох ризикнув п'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Ну, тоді ще більше підстав не втрачати жодної хвилини, додав він, удруге, намагаючись підвестися з за столу. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Повторив Фікс із зусиллям посадивши паспорту на місце і наказавши принести ще пляшку Бренді. У разі успіху я одержу премію дві тисячі фунтів. Хочете п'ятсот фунтів за умови, що ви мені допоможете? Допоможу вам? здивовано витріщив на нього очі паспорту. Так, допоможете мені на кілька днів затримати пана Фога в Гонконгу. Що за чортівня, що за дурниці ви верзете. — загорлане в паспорту. Мало того, що ваші джентльмени стежать за моїм паном, сумніваються в його порядності, так вони ще здумали йому перешкоджати. Мені просто соромно за них. Як? Що ви хочете сказати цим? запитав Фікс. Я хочу сказати, що це непорядно. Це однаково, що обібрати містера Фока і витягти гроші з його кишені. Саме цього ми й прагнемо. Так це ж пастка, заволав паспорту, розбурханий дією бренді, що Фікс доливав у його склянку. Справжнісінька пастка, а ще колегами називаються джентльмени. Фікс нічого не втямив. Колеги, продовжував кричати паспорту, члени реформ клубу. Знаєте ж, містере Фікс, мій пан порядна людина, і коли він закладається, то грає за всіма правилами. За кого ви мене маєте? запитав Фікс, пильно вдивляючись у паспорту. Дідько вас візьми, звичайно, за агента членів реформ клубу, якому доручено перевіряти маршрут мого пана, це просто ганебно. Ось чому я нічого не сказав містрові Фогу, хоча вже давно вас розкусив. Він нічого не знає? жваво запитав Фікс. Нічого, відповів паспорту, укотре спорожнюючи свою склянку. Детектив утер рукою чоло, він не наважувався продовжувати розмову з чого почати. Омана на паспорту здавалася правдивою, та це лише ускладнювало виконання агентового плану. Було очевидно, що француз говорив щиро і аж ніяк не був спільником свого пана, а цієї співучасті Фікс і боявся найбільше. Отже, подумав детектив, коли він не спільник, то він мені й допоможе. І інспектор зважився вдруге. Час підпирав, тож іншого виходу він не бачив. Фога треба було затримати в Гонконгу в будь-який спосіб. Слухайте, швидко заговорив Фікс, слухайте мене уважненько. Я зовсім не той, за кого ви мене маєте, я не агент членів реформ клубу. Он воно як? протягнув паспорту, глумливо дивлячись на нього. Я поліцейський інспектор. Маю доручення від столичної поліції. Ви поліцейський інспектор? Так, я це вам зараз доведу, продовжував Фікс. Ось мої повноваження. Поліцейський агент дістав із портмоне свої документи і показав співрозмовникові повноваження, підписані начальником Лондонської поліції. Оторопілий паспорту, втративши дар мови, витріщився на Фікса. Парі, містера Фога. Продовжував Фікс. Лише привід, за допомогою якого він надурив і вас, і своїх колег із реформ клубу, бо він зацікавлений у тому, щоб забезпечити собі вашу мамовільну співучасть. Але в чому? вигукнув паспорту. Слухайте. 29 вересня з англійського банку викрили 55 тисяч фунтів стерлінгів. Прикмети людини, що скоїла цей злочин, встановлено. Погляньте вони до стоту відповідають зовнішності Фога. Що чого? закричав паспорту, б'ючи своїм могутнім кулаком по столу. Мій пан найчесніша людина у світі. Ви впевнені? заперечив Фікс. Адже ви його зовсім не знаєте. Ви стали до нього на службу в день від'їзду, а виїхав він поспіхом. Скориставшись безглуздим приводом, навіть без речей, прихопивши з собою лише велику сумку грошей. І після цього ви насмілюєтеся стверджувати, що він порядна людина. Так, так, машинально повторював бідолашний парубок. Ви хочете, щоб вас арештували як спільника? Паспарту схопився за голову. Його було не впізнати. Він не смів глянути на поліцейського інспектора Філас, Фок, злодій. Він рятівник Ауди, смілива і великодушна людина, а тим часом які жорстокі докази висунуто проти нього. Паспорту силувався відкинути всі підозри, що зродилися в його мозку. Ні, він не хотів вірити у причетність свого пана до цієї справи. Зрештою, чого ви від мене хочете? запитав він детектива, неймовірним зусиллям волі опанувавши себе. Ось чого, відповів детектив. Я простежив пана Фога до Гонконга, але цього мало. Я досі не одержав дозволу на його арешт, що має надіти з Лондона. Ви мусите допомогти мені затримати його в Гонконгу? Я щоб я. А я поділюся з вами премією у дві тисячі фунтів стерлінгів, обіцяною англійським банком. Ніколи, відповів паспорту, вкотре спробував звестися і знову гепнувся на стілець. Відчуваючи, що сили й розум зраджують його. Містере Афікс», – вимовив він, запинаючись, якщо навіть усе, що ви мені сказали, правда, якщо навіть мій пан і є злодієм, якого ви розшукуєте, хоча я відкидаю, я був, я в нього на службі, і я бачив, що він добрий і великодушний, зрадити його ніколи за жодні скарби світу, я не з того тіста зроблений. Ви відмовляєтеся, відмовляюся, відмовляюся. Будемо вважати, що я нічого вам не говорив, сказав Фікс. А тепер випиймо, то випиймо. Паспорту відчував, що хміліє дедалі сильніше. Фікс, розуміючи, що треба у будь-який спосіб розлучити слугу й пана, вирішив його доконати. На столі лежало кілька люльок з опіумом. Одну з них Фікс уклав у руку паспорту. Той підніс її до губ, запалив і кілька разів затягнувся. Під дією отрути його голова стала ніби чавунна і схилилася на стіл. Нарешті, сказав Фікс, дивлячись на нерухомого паспорту, наш пан Фог не буде попереджений вчасно про відхід карнатика. А якщо він все-таки вийде, то принаймні без цього клятого француза. І він вийшов із таверни, сплативши рахунок. Розділ 20. ДЕ Фікс входить у безпосередній контакт із Філасом Фогом. Під час попередньої сцени, що становила серйозну загрозу долі містера Фога, цей джентльмен прогулювався з місіс Аудою англійськими кварталами міста. Відтоді як місіс Ауда прийняла його пропозицію супроводжувати її до Європи, йому доводилося турбуватися про всі дрібниці, конче потрібні для далекої мандрівки. Англієць його складу здатен без проблем здійснювати навколосвітню подорож із самим лише саквояжем у руках. Та жінка, звичайно, не може вирушати в далеку дорогу за подібних умов, тому треба було придбати їй одяг і все для подорожі. Містер Фок Виконав цей обов'язок із властивим йому спокоєм і на всі вибачені протести збентеженої такою ласкою молодої вдови, незмінно відповідав: Це в інтересах моєї подорожі, це входить у мою програму. Після закупівлі містер Фок із леді повернулися в готель і пообідали за розкішно сервірованим столом. Потім трохи втомлена місіс Ауда піднялася до себе в кімнату. На англійський штиб, потиснувши руку своєму незворушному рятівникові, а поважний джентльмен на весь вечір поринув у читання Таймс та Ілюстрейтед Лондон Ньюз». Якби він був здатен хоч трохи дивуватися, то напевно його здивувала б відсутність паспорту, який не з'явився до часу встановленого для сну. Але, знаючи, що пакет бот на Яокаму відпливає з Гонконга лише вранці наступного дня. Містер Фок не надав цьому великого значення. Вранці на його дзвінок паспорту також не з'явився. Що подумав поважний джентльмен, довідавшись, що його слуга взагалі не повернувся в готель, цього ніхто не може сказати. Містер Фок обмежився тим, що взяв свій саквояж, послав попередити місіс Ауду і наказав найняти паланкін. Була тільки восьма година. Повний приплив, яким мав був скористатися карнатик, щоб вийти у відкрите море, очікували пів на десяту. Паланкін прибув до дверей готелю, містер Фок і місіс Сауда зайняли місця в цьому комфортабельному екіпажі, багаж слідував за ними у візку. За півгодини наші мандрівники були вже на пристані, і там містер Фок довідався, що карнатик відплив напередодні. Містер Фок, сподіваючись, знайти заразом. І пакет бот і свого слугу не знайшов ні того, ні того. На його обличчі не промайнуло й тіні досади, а у відповідь на тривожний погляд місіс Ауди він тільки вимовив збіг обставин не більше. У цю хвилину до них наблизився якийсь чоловік, що уважно спостерігав за ними здалеку. То був поліцейський інспектор Фікс, він поклонився і сказав. Пане, ви, мабуть, як і я, один із пасажирів, що прибули вчора на рангоні? Так, холодно відповів містер Фок. Але я не маю честі. Даруйте мені, я розраховував знайти тут вашого слугу. А ви знаєте, де він? жваво запитала жінка. Як? Хіба він не з вами? з удаваним подивом сказав Фікс. Ні, відповіла місіс Зауда. Він не з'являвся від учорашнього дня. Чи не виїхав він без нас на карнатику? Без вас, пані, протягнув агент. Даруйте за нескромне питання. Ви, мабуть, мали відпливти на цьому пакетботі?» Так, пане, я також, пані. І тепер я в цілковитій без Карнатик закінчив ремонт завчасно і залишив Гонконг 12 годин тому, не попередивши нікого з пасажирів. Тепер доведеться чекати вісім днів до наступного пароплава. Вимовляючи вісім днів, Фікс відчув, як його серце радісно закалатало. Вісім днів фок затриманий на вісім днів у Гонконгу. За цей час прийде ордер на його арешт. Нарешті доля усміхнулася представникові закону. Його наче обухом по голові вдарили, коли він почув, як філас фок. Спокійно вимовив Але ж у Гонконгу, опріч Карнатика, мають бути інші кораблі. І джентльмен, запропонувавши руку місіс Ауді, попрямував до доку шукати судна, що відпливає. Приголомшений Фікс поплентався за ним. Та, мабуть, доля остаточно зрадила тому, кому досі так справно служила. Філас Фок упродовж трьох годин обійшов гавань уздовж і впоперек. Він вирішив, коли треба зафрактувати спеціальне судно до Йокогами, але бачив лише кораблі, що тільки навантажували або вивантажували, і, отже, не могли зняти з якоря. У серці Фікса зажевріла надія. Однак містер Фок не занападав духом. Він продовжував свої пошуки, готовий добиратися навіть до макао, аж раптом його зупинив якийсь моряк. Ваша милість шукає корабель сказав він, знімаючи капелюха. Ви маєте корабель готовий до відплиття? запитав містер Фок. Так, лоцманське судно, номер 43 найкраще у всій флотилії. Гарний хід? Від восьми до дев'яти миль. Бажаєте глянути на нього? Так, воно вдовольнить вашу милість. Адже йдеться про морську прогулянку? Ні, про подорож. Про подорож. Чи візьметеся ви доставити мене до Йокагами. По цих словах моряк витріщив очі і замахав руками. Ваша милість жартує. Аж ніяк. Я спізнився до відплиття карнатика, а мені конча треба бути в Йокагамі не пізніше 14-го, аби встигнути до відплиття пароплава на Сан Франциско. Дуже шкода, але це неможливо. Я вам пропоную 100 фунтів на день. І премію двісті фунтів, якщо ви доставите мене вчасно. Це серйозно? запитав Лоцман. Цілком, відповів містер Фок. Лоцман трохи відійшов. Він дивився на море, очевидно, борючись між бажанням заробити таку величезну суму і побоюванням вирушати в таку далеку путь. Фікс страшенно хвилювався. У цей час містер Фок, повернувшись до місіс Ауди, запитав Ви не боятиметеся, пані? З вами, містере Фок, ні, відповіла вона. Лоцман знову підійшов до нашого джентльмена, мнучи капелюха в руках. То як, лоцмане? запитав містер Фок. Ваша милосте, відповів лоцман. Я не можу ризикувати ні моїми людьми, ні собою, ні вами, вирушаючи в таку тривалу подорож цієї перероку на судні водотонажністю всього 20 тонн. До того ж ми все одно не прибудемо вчасно, бо від Гонконга до Йокагами 1650 п'ятдесят миль. Усього тисяча Ну, це те саме. Фікс глибоко відітхнув. Але, продовжував Лоцман, можливо, є інший спосіб залагодити цю справу. Фіксові перехопило дух. Який? запитав Філеас Фок. Вирушивши до південних берегів Японії у Нагасакі, відстань до цього порту 1100 миль, або навіть краще у Шанхай, що за 800 миль від Гонконга. У такому разі ми не будемо дуже віддалятися від китайських берегів, що для нас досить вигідно, тим паче, що морські течії тут спрямовані на північ. Лоцмане, сказав Філеасфок. Я повинен сісти на американський пароплав у Йокагамі, а не в Шанхаї і не в Нагасакі. Чопце? запитав лоцман. Адже пакетбот, що вирушає до Сан-Франциско, відправляється саме із Шанхая, а в Йокагамі і Нагасакі він робить лише зупинки. Ви впевнені у своїх словах? Абсолютно упевнений. Коли пакетбот відходить із Шанхая. 11-го у сьомій вечора, так що у нашому розпорядженні чотири доби. Чотири доби це 96 годин, маючи середню швидкість 8 миль за годину, повне забезпечення всім необхідним і за умови, що триматиметься південно-східний вітер, і море буде спокійним, ми зможемо подолати за цей час 800 миль, що відокремлюють нас від Шанхая. А коли ви можете відпливти за годину? Треба встигнути запастися провізією і знятися з якоря. Питання вирішено. Ви власник судна. Так, я Джон Бензбі, власник танкадери. Бажаєте аванс? Е, якщо це не обтяжить вашу милість. Тримайте 200 фунтів у рахунок плати. Добродію, продовжував Фок, повертаючись до Фікса. Якщо ви бажаєте скористатися. Пане! Без вагань відповів Фікс, я сам хотів просити вас про цю послугу. Гаразд, за півгодини ми будемо на облавку. А що робити з нашим бідолашним паспорту? запитала місіс Ауда, яку дуже непокоїло зникнення француза. Я зроблю для нього все можливе, відповів Філеас Фок. Схвильований і розлючений Фікс піднявся на лоцманське судно. А містер Фок і його супутниця попрямували до поліцейського відділку. Там Філа з Фок указав прикмети паспорту і залишив достатню суму для його повернення додому. Ті самі формальності було виконано у французького консула, і потім паланкін після короткої зупинки в готелі, де забрали багаж, доправив мандрівників у гавань. Пробило третю годину лоцманське судно номер 43 було готове до відплиття. Екіпаж перебував на облавку, припаси було повантажено. Танкадера, чарівна, маленька шхуна, водотонажністю 20 тонн, струнка, вузька, з гострим носом. Вона скидалася на гоночну яхту, її начищені мідні деталі блищали, залізні частини були нікельовані, палуба виблискувала білизною слонової кістки. Усе вказувало на те, що судновласник Джон Бенсбі. Добре дбає про свій корабель. Обидві щогли шхуни трохи відхилялися назад. Вона несла клівери, фок, грот, бізань, а також марселі. Коли дув попутний вітер, можна було напнути й додаткові вітрила. За гарного вітру шхуна розвивала велику швидкість і вже виграла кілька призів на змаганнях лоцманських суден. Екіпаж Танкадери складався з її хазяїна Джона Бенсбі. І чотирьох матросів. Усі вони були сміливі моряки, що в будь-яку погоду наважувалися виходити на пошуки кораблів і чудово знали море. Сам Джон Бенсбі, чоловік років сорока п'яти, чорний від засмаги, сильний, із жвавим поглядом і енергійним обличчям, досить упевнений у собі і чудовий знавець свого діла, був здатен селити впевненість навіть на найбільшому боягузові. Філас Фок і місіс Сауда піднялися на облавок шхуни, Фікс був уже там. Через люк у задній частині судна мандрівники спустилися у квадратну каюту з нішами в стінах для ліжок. Посередині під яскравою лампою стояв стіл. У каюті було тісно, зате чисто. Шкодую, що не можу запропонувати вам нічого кращого, сказав містер Фок Фіксові, який мовчки поклонився. Детектив переживав певне приниження, відчуваючи себе зобов'язаним цьому панові. Безперечно, думав він, цей шахрай досить чемний, але все-таки він шахрай. О десятій хвилині по третій на шхуні напнули вітрила і на гафалі замайорів британський прапор. Пасажири були на палубі. Містер Фок і місіс Ауда кинули останній погляд на набережну, з надіючи не з'явиться там паспорту. Фікс навіть трохи занервував, бо випадок міг привести сюди нещасного молодого чоловіка, з яким він так негідно повівся, і неминуче пояснення завершилось би не на користь детектива. Та француза не було видно, без сумніву, він ще перебував у наркотичному дурмані. Нарешті Джон Бензбі вивів судно у відкрите море, вітер понадимав усі вітрила, і танкадера помчала вперед, підстрибуючи на хвилях. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.